У Франції винесли перший вирок інтернет-пірату. Суд міста Бельфор зобов'язав місцевого жителя виплатити штраф за порушення ним авторських прав. За скачування з мережі пісні Ріанни чоловіка могли оштрафувати на 1500 євро. Однак суд постановив, що порушник повинен заплатити 150 євро. Підсудний з вироком не згоден. Каже, що пісні скачує не він, а його дружина. Нагадаємо, ще в 2009 році влада Франції надала агентству Хадопі, яке бореться з піратством в інтернеті, право розсилати попередження інтернет-користувачам, яких підозрюють у нелегальному скачуванні музики, відео або фото. У той же час провайдерів зобов'язали видавати особисту інформацію абонентів-порушників. Крім того, агентство може подавати позови проти інтернет-користувачів, які проігнорували три попередження. З 2010 року організація подала в суд на 14 французів.